На грані виживання та за межею бідності відбувся новий виток в історії пані Галини Безуглої, про яку ми вже розповідали. Пані Галина змушена ледь не зводити кінці з кінцями. Сьогодні за її справою врешті відбулося засідання комісії із призначення житлових субсидій. Головний аргумент у відмові комісії, як і минулого разу, у квартирі пані Галини прописана донька, із якою жінка не спілкується впродовж років, а сама ж вона проживає за межами України. Варто зазначити, що раніше Галина Костянтинівна допомогу від держави все ж отримувала. І при моїй пенсії, от я виписала 1800, і при платіжках, які я виписала, 2200, 1900, 1800, це тільки тепломережа, а плюс вода, газ, а плюс я інвалід. Я 26 років інвалід, я не можу навіть зараз дозволити собі зробити аналізи, піти до врача. А за що купувати хліб, лікарство? Я просто обращаюсь к вам, ко всім членам комісії, лично к вам, як чоловік. Майже одноголосно члени комісії пані Галині Костянтинівні відмовляють у наданні субсидії та наголошують, що необхідно або виписувати дочку у судовому порядку, або ж надавати інформацію про її доходи. Як це зробити людині, яка за 10 років навіть адреси її не віднайде, невідомо. Так само, як невідомо, звідки брати кошти на судові волокіти. Людину відправляють до суду, щоб вона щось визнавала. З пенсією 1830 гривень вона повинна тільки заплатити судовий збір 830 гривень. І міська влада стоїть осторонь цієї проблеми. Я сьогодні був ще більш здивований, коли я взнав, що за 5 років правління цієї влади в місті немає програми надання субсидій з міського бюджету, хоча в постанові Кабінету міністрів чітко прописано, якщо людина не підпадає під пункти їхні, мають право надати субсидії з міського бюджету. В нас в місті сотні таких, а може й тисячі таких людей, які потребують допомоги, і в нас зовсім, навіть вони перший раз почули сьогодні і сказали, це слушне зауваження. Поки білоцерківські чиновники колекціонують слушні зауваження, громадська приймальня Миколи Бабанка та її фахівці продовжують підтримувати і пані Галину, і тих, хто опинився в подібних життєвих випробуваннях, бо саме люди – це головний пріоритет.